Є і перша реакція на фільм від Євросоюзу. Міністр закордонних справ Литви Едгарс Рінкевич сказав, зізнання Путіна лише підтвердило те, що вже було відомо чи про що здогадувалися. Анексія Криму планувалася давно. Євросоюз продовжить політику на визнання, на невизнання анексії Криму і засуджує цей акт порушення міжнародного права. Про це заявили головний дипломат ЄС Федеріка Могеріні. Продовжуватимуться і санкції на захоплення Криму, зокрема обмеження на експорт кримської продукції. Брюссель відзначає порушення прав людини та національних меншин на півострові. Водночас посилювати санкції за агресію на сході України поки не потрібно, адже нині там конфлікт заморожується, заявив глава МЗС Польщі Ґжегош Схетина. Однак існуючі обмеження щодо Росії потрібно зберегти принаймні до кінця року, переконаний глава Єврокомісії Дональд Туск. Аж поки Україна не контролюватиме повністю свої кордони.